Друзі, всім привіт! Зараз в мене на столі в ремонті ось такий цікавий бюджетний вінтажний серс 7х50. І на прикладі такого серса я хочу вам показати, яка різниця між чорненою і не чорненою оптикою. Я спеціально взяв недорогий бінокль, тому що подейкують, що ефект чорнення видно тільки на дорогих біноклях. І в даному біноклі ліва частина не зачорнена, а праву частину я зачорнив. Причому видно це і навіть на об'єктивах, видно тут кантик білий світиться, також тут зачорнені кришки призмені і самі призми. Навіть якщо глянути на вихідну зіницю, видно як навколо вихідної зіниці канал світиться, видно то там паразитне зображення, засвіточки. Ну і це все буде впливати на наші тіні, на яскравість тіней. І глянемо, канал зачорнений. Бачимо, що тут, крім двох отворів в кришці, більше ніяких засвіток не видно. Тобто видно виключно вихідну зіницю і все. Без чорнення. Окуляр проти сонця. Отак от себе веде. І другий з чорненням. Ну і глянемо контраст. Без чорнення. Ось такий контраст. Звертайте увагу на самі темні участки, на тіні. Вони такі дещо сіроваті. А тепер із чорненням. Бачите, контраст стає набагато впевненіший. Тіні провалюються глибше, чорний набагато чорніший. Ну як набагато? Не набагато, але відчутно. Дивитися явно приємніше. І загалом картинка покраще буде. Ну що ж, чи варто чорнити оптику? Висновки робіть самі. Всім пока!